Це відділення інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Тут зараз перебуває 12-річний Микола Трофимчук. Лікар Ярослав Голубатий каже, в хлопця глибокі опіки м'язів. За його словами, струм пройшов через ліве плече до ноги. В результаті того отримала загальну електротравму, електроопік другого Б, третього, тобто глибокі опіки лівої руки, спини і лівої ноги. Рани є дуже глибокі, в загальному це десь біля 8% поверхні тіла. Дитину взято в операційну, прооперовану, зроблено декомпресію ран лівої руки. Пульсація була відсутня на лівій руці, пульсація була відсутня, на сьогоднішній день стан її стабілізовано. З Миколою в лікарні перебуває його мати Наталія Трофимчук. Казав, що не пам'ятає, що сталося, але знав, з ким він був, що вони гралися хованки. Ну, але він, видно, в шоці він був. Навіть не плакав толком, за костюмом плакав, порізали на ньому костюм. Голова, казав, болить. Голова і за руку дуже переживав. Ми зараз знаходимося у селі Ілавчі Теребовлянського району. Тут неподалік місцевого дитячого садочка стоїть ось така трансформаторна будка. Вона без огорожі, зараз на другому поверсі виламані двері. Старший інспектор відділу ювенальної превенції Микола Подлецький розповів, хлопці, які гралися із Миколою Трофимчуком, розказали поліцейським, що приміщення електростанції було відчинене. За словами головного інженера Тернопільобленерго Степана Бартківа, двері до трансформаторної будки були зачинені. Також чоловік розповів, чому навколо трансформаторної будки немає огорожі. По документам, значить, листок огляду є датований 23 травня 2019 року. Тоді було все справне і підстанція була закрита. Ну, двері, я не можу сказати, що вони слабкі. 3 роки тому на першому поверсі виламали двері. Двері виконані із дошок і на грубий ланцюг закритий на замок. На першому поверсі зараз ті замки є в цілісності, а на другому вибили двері із удвірками. А закритий трансформаторні підстанції не огорожують. Завідувачка дитячого садочка, який знаходиться поблизу трансформаторної будки, Надія Вербовецька, каже, на території дошкільного закладу охорони немає. Про те, що сталося вчора, їй повідомив сторож. Сусіди бачили тих хлопчиків, він не сам був, там ще були діти. Бачили його ще де-то від години 4-ї, тут десь був футбол, після футболу вони прийшли сюди. І сусідка його відганяла, бо вони ще пробиралися на другий поверх задньої сторони садочку. Не знаю, що ті дитині, чому він так зробив, що він, з якою метою, чи він хотів щось звідти витягнути. Вони кажуть, що вони гралися. Сусідка хлопця Надія Новосад розповіла, що хлопці того вечора грали у хованки. Діти, ті, що з ним гралися хованки, діти прибігли до мами, сказали мамі, і мама тоді прибігла до нього і визвала швидку. Швидка скоро приїхала, за хвилин 10-15, не більше. І він дуже просився, бо мав біль великий. І які цікаві слова він сказав. Де я візьму грошей? Микола Трофимчук навчається у 7 класі місцевої школи. Учень навчався так посередньо, можна сказати. Ну, трошки пропускав заняття. Дитина, він добра, він активний учасник різних спортивних змагань. Щоб такого якогось особливо, якоїсь агресії з його сторони, ми такого не помічали. Хлопець живе у цьому будинку біля дитячого садка з мамою та бабусею. Також у нього є 2 старших брати. Розповів староста села Ілавче Михайло Куць. Час від часу то є скарги від школи, то є скарги від людей, що вони з їхньою такі якісь хуліганські вчинки ті діти, там в таких будівлях старих, от, що ніхто не проживає, там шибки б'ють, сім'я рахується по селу, як неблагополучна сім'я. Батьки вживають спиртні напої часто. Поліцейські відкрили кримінальну справу за статтею 272 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки, повідомив Микола Подлецький.
Цьогоріч це другий випадок на Тернопільщині, коли дитина травмувалася в електрощитовій. 25 березня цього року у Чорткові від ураження струму в приміщенні електрощитової загинув 14-річний хлопець. Він разом з 5 товаришами грав у хованки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, щодо смерті хлопця поліція відкрила кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Нещасний випадок. Ця справа була закрита. Як розповів Сергій Крета, під час слідства виявили, що чортківським РЕМом були дотримані правила безпеки та експлуатації електрощитової. Хлопець вліз туди через вентиляцію. Богдана Сарабун, Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.